Нові судді Конституційного суду сьогодні склали присягу. Йдеться про Ірину Завгородню, яку запропонували в БПП, та Олега Первомайського з Народного фронту. За присутності президента, уперше за останні роки склад суду презентували у повному складі. Двох працівників Коміди призначили в парламенті 20 вересня за квотою Ради. Президент таким чином посилив свій вплив, і коаліція посилила свій вплив на Конституційний суд. Таким чином сподівається змінити той хиткий баланс його користь, який був Конституційному суді, таким чином забезпечити більш необхідніші і оперативніші рішення для нього через цю судову інституцію. І з 18 суддів шестеро призначаються саме народними обранцями. У ході складання присяги Петро Порошенко зауважив, що відтепер в руках Конституційного суду опинилася доля законопроекту про внесення змін до головного закону країни щодо закріплення європейського та євроатлантичного напрямку розвитку держави. Переконливою, більш ніж конституційною більшістю, в 321 голос, коли і народні депутати від коаліції, за що я їм вдячний, і абсолютна більшість народних депутатів від опозиції підтримали включення до порядку денного і спрямування до Конституційного суду історичних змін до Конституції, які передбачають абсолютно чіткі завдання для президента, парламенту і уряду щодо роботи по інтеграції України, маючи на меті повномасштабне членство в Європейському Союзі і в Організації Північно-Атлантичного договору. Хочу окремо наголосити, що це повністю відповідає національним інтересам України і співпадає з волею більшості українського народу. Ми маємо справу з піар-компанією президента, який намагається прив'язати до свого імені всередині країни, прагнення людей вступити в ЄС і НАТО, а за різними соціологічними опитуваннями до ЄС. Таким чином намагається позитивно і правильно виглядати для наших західних партнерів.